Виховати у дітей любов до науки і техніки, навчити виготовляти різноманітні вироби з паперу, в техніці оригамі, спортивно-технічному моделюванні, архітектурі та будівництві тощо саме така мета міської виставки конкурсу наш пошук і творчість тобі, Україну. Представила свої роботи учнівська молодь загальноосвітніх навчальних закладів міста. Виставка триває з 27 лютого по 10 березня в Мукачівському центрі позашкільної освіти. Тут понад 200 експонатів робіт наших учнів. Найкращі роботи, найкращі експонати будуть нагороджені грамотами та будуть представляти місто на обласній виставці. Надіємося, що і там будемо мати хороший результат. 11 березня кращі роботи будуть направлені на обласний етап конкурсу в Закарпатський обласний центр науково технічної творчості учнівської молоді всі свої роботи юні техніки присвятили рідній землі.